слова вона пішла на наш центр, на територію нашого центру. І зараз покажу, що там, яка шкода. Внаслідок ворожого обстрілу вибуховою хвилею пошкодило центр первинної медико-санітарної допомоги номер 10. Медзаклад обслуговує понад 100 пацієнтів за день. Тут розміщені амбулаторії сімейних лікарів, лабораторія, діагностичний центр і також рентген-кабінет. Внаслідок прильоту у медзакладі вибило близько 100 вікон, понівечило дах, пошкоджень зазнало й обладнання. Обійшлося без постраждалих. Я тут був з 8 ранку і дивився, і допомагав. Прибирали будівельне сміття, ми робили тут поточний, який можемо своїми руками ремонт, організовували всіх організовували, щоб ми допомагали один одному. Будівля, лабораторія, як ви бачите, дах, вікна постраждали, але обладнання пошкоджене мінімально. Нині ж вікна забили плитами ОСБ, а на перший час покрівлю планують перекрити. Збитки внаслідок прильоту становлять понад 2 мільйона гривень. Я сподіваюся, що найближчим часом ми обов'язково виділимо кошти на ремонт покрівлі, на ремонт всіх вікон, на встановлення належного обладнання, тому що розуміємо, що це питання потребує найшвидшого вирішення, оскільки незабаром у нас розпочнеться опалювальний сезон і незабаром будуть опади. Попри всі складнощі, медзаклад продовжує працювати у штатному режимі та приймати пацієнтів. Єлизавета Швайко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.